Вони бачили смерть близьких, переживали через розлуку з рідними, тікали з власних розтрощених росіянами домівок, починали нове життя на чужині. У таких реаліях сьогодні в Україні живуть дуже багато дітей, і вони потребують більше уваги і психологічної підтримки, ніж дорослі. Дитяча психіка, немов пластилін, який потребує досвідченого і вправного майстра. Такий фахівець у мене сьогодні в гостях – Тетяна Давидовська, психотерапевтиня, головний психолог клубу «Світи», співзасновниця благодійного фонду «Добрий брат», педагог з досвідом роботи понад 20 років. Я вас вітаю. Добрий вечір. Будемо сьогодні говорити здебільшого, звісно, про дітей, про допомогу. Клуб «Світи», який цим займається, робить різні програми. І я так розумію, що допомога, яку ви надаєте, це не просто бесіди, так? Як ми звикли бачити, не знаю, в фільмах. Приходиш до психолога, сідаєш, розмовляєш. Очевидно. В нас зараз зовсім інші реалії. Ми живемо в умовах війни. Відповідно, уся робота теж побудована на тих рейках. І робота психолога, і робота з дітками, вона вимагає, власне, зовсім інших підходів. І ці підходи на сьогодні, вони звучать як травмочутливі підходи. І це підходи, які необхідно застосовувати не тільки психологам, а й педагогам у своїй щоденній роботі. Проєкт «Світи» насправді це проєкт, який виріс, який народився під час перших днів повномасштабного вторгнення, коли у Львові було дуже багато переселенців і Львів перетворився на великий хаб. І ми побачили, що дуже багато дітей, особливо підлітків, в цей період проживали складні часи без належної батьківської опіки. І ми побачили, що в цьому є невелика необхідність для того, щоб діти, які потрапили в абсолютно інші умови, в абсолютно інші реалії, мали навіть можливість звичайного спілкування, мали можливість на товариство, мали можливість кудись прийти для того, щоб бути почутими або щоб їх зрозумів хтось із дорослих. Бо дуже часто батьки або дорослі, які супроводжували цих дітей, вони теж перебували в дуже сильному стресі, і не завжди вони могли в цей період зреагувати. А цей період надважливий. Ви зараз сказали про підлітків. Клуб «Світи» саме займається підлітками. Це від 12 років. Чому? Це найважчий період в житті. Я знаю, до речі, що у вас була наукова робота, так, про травматичний психологічний стан саме підлітків. Чим відрізняється цей вік від дітей, не знаю, дорослих? Вони більш травматичні? Ви знаєте, кожний вік дитини, він важливий. І кожний етап, який проходить дитина в певні періоди, вони надважливі. І підлітки – це найвразливіша, мабуть, вікова група дітей, тому що в цей період формується психіка, формується ставлення і формуються цінності, які в цей період дитина проживає або які ми закладаємо. І тому, коли дитина бачить насилля, відповідно, мусить бути якась компенсація або якісь компенсаторні механізми для того, щоб сформувати психіку дитини здоровою, для того, щоб ці діти, які зараз є підлітками, вони були мотивовані і вони знали, що, як відбудовувати Україну, що робити, які цінності справжнього українця або громадянина України вони будуть транслювати. Закладка стає і закладається прямо зараз, тут і зараз. І тому була ця група обрана. Звісно, непростий період, звісно, ми всі проживали цей підлітковий вік, і він специфічний, але він прекрасний, тому що саме цей вік дає нам той імпульс життя і дає ті установки або дає ті цінності, ті потреби, які ми потім будемо використовувати усе життя. Які методи роботи? Дійсно, як відбувається реабілітація? Щоб підліткам було ще й цікаво, тому що я розумію,
що в цьому віці ти не дуже хочеш ділитися проблемами з дорослими. Дуже часто діти закриваються, так, в цьому віці, від батьків, від інших. От так, як влаштована реабілітація, що діти діляться своїми проблемами і ще й вдається їм допомогти? В першу чергу це робота педагогів і психологів, і в першу чергу це створення безпечного простору. Безпечний простір для будь-якої людини, не тільки для підлітка, правда, він включає в себе безоціночність, він включає в себе нейтральність, він включає в себе доброзичливість, він включає в себе безумовне сприйняття. Відповідно, оце і дає нам змогу відкрити підлітка так, щоб він або вона могли розкритись і могли проявитись. Дуже важливо, особливо в травму такий чутливий період, в якому ми живемо, дати можливість дитині і теж просто людині висловитись, вивантажити все, що є в голові, на душі, в почуттях, розібратись своїми емоціями для того, щоб залишитись в своїй структурі, в формі в своїй, для того, щоб далі ми мали покоління, не побоюсь цього слова, здорове покоління, не поламане покоління. І підлітки, знову ж таки, наголошую на тому, що це саме ті, хто будуть відбудовувати Україну далі. І все це якось через гру, да, відбувається? Не зовсім. Заняття. А як? Ну, не завжди це гра. Це кілька, може бути, підходів, і ми використовуємо і ігротерапію, звісно ж. Але це вже дорослі люди. Відповідно, ми задіюємо і свідомість, ми задіюємо через тренінгові різні вправи, через тренінгові програми, через індивідуальну консультацію, через емоційні різні впливи, та, які ми можемо задіювати. Дуже багато через арт-терапію, звісно. Арт-терапія – це щось малювати, щось не любити, тільки, робити? Ні, не тільки. Зараз ми стали працювати із звукотерапією. Так, я ще є звукотерапевтом. Це коли відбувається відновлення психіки через звук абсолютно опосередковано. Для цього не треба говорити якісь слова, давати якісь установки. Це дуже метод, який дозволяє в такий дуже простий і такий релаксовий, я б сказала, спосіб відновити психіку і розвантажитись, розпружитись. Тому що ми живемо в умовах стресу, ми живемо в умовах фонового стресу. І відповідно, діти, підлітки, вони не мають можливості інколи розпружитись. От вони приходять в школі, там є свої вимоги, та приходять додому, батьки теж мають якісь вимоги до них, ну, бо мусять бути якісь функції, якісь речі, які, ну, звичайні в сім'ї підліток має виконувати, так? Відповідно, звукотерапія дає можливість напряму якби зв'язати психіку і відновити зв'язки з звуком, який неупереджений, який безумовний. Звук, чистий звук – це тібетські чаші, це гонги, так, це дзвіночки тібетські і так далі. Дає можливість відновитись з тими первинними звуками, з тими звуками, празвуками, можна так сказати, тому що, ну, чаще це, можу багато про них розповідати, мабуть, не так, варто зараз. Це цікаво, зараз. Мені цікаво, як це відбувається? Тобто приходить підліток, то він лягає, да, і ви ж вмикаєте якийсь звук. Ні, не так. Звук приходять не тільки підлітки. Ми на такі звукотерапевтичні сесії запрошуємо і підлітків, і їх батьків, які переїхали в міста. Ми запрошуємо військовослужбовців. До речі, скажу, що ми цього року запровадили цікавий такий експеримент, коли відбувалось відновлення і військових, які приїхали просто на деякий період на відновлення.
оздоровлення і дітей одночасно, і ми бачили дуже великий ефект від цієї взаємодії. Ми це робили в Карпатах, у таборі. Але повернемося до звукотерапії. Це коли приходять дорослі люди, і діти, і підлітки, і сім'ї. Так, вони беруть карімати, і вони лягають на підлогу. В цей час звукотерапевт, який володіє і має чаші, має дзвіночки, і має, звісно, знання і теж певний зв'язок, як це робити, він працює із звуком. В цей момент це триває приблизно 40-60 хвилин. Звукова сесія. І після цього, під час цієї звукової сесії, люди потрапляють якби в інший вимір, де вони в свої фантазії, в свої думки. Звісно, перед цим ми робимо налаштування і дітей, і дорослих, як це робити. Це такий трішки магічний такий процес, який дозволяє відновитись. Тобто наша задача – відновитись, наша задача розпружити психіку, і наша задача трішки звільнити психіку від оцих стресорів, які зараз ми маємо, і діти мають в тому числі. Після звукової сесії діти, ми пропонуємо дітям і дорослим зобразити образи того, що вони побачили на папері. Тобто ми переводимо звук в образ. І це дуже цікаво спостерігати за трансформацією, оскільки образи абсолютно різні можуть бути, і ці образи з кожною сесією можуть змінюватись, і вони змінюються, як правило, в збільшення зв'язків, які є на цьому малюнку. Скажу більше, в нас багато було досвіду роботи з дітками з аутичним спектром, і ми теж бачили великий прогрес в роботі з звукотерапією. А чому, мені завжди було цікаво, чому саме ці звуки, ось ці чаші, чому не увімкнути шум моря, вони якусь музику? Багато факторів впливають на це. В першу чергу, це сам інструмент, тому що не кожна чаша може звучати і створювати зв'язок з тим первинним звуком, тому що є чаші, які створені вручну, тобто це ручна робота. Чи енергетика, да? Енергетика того, хто робив цю чашу, а основне – це теж кількість металів, яка входить в сплав цієї чаші, і чим більше цих металів, тим більше вібрації звуку, які вона видає. Відповідно, тим більше ми можемо задіювати в психіці, в нашій, нейронів, які будуть реагувати, і ми будемо стимулювати таким чином. І таким чином, можна так сказати, автоматично відбувається зцілення. І, звісно, це не просто політ в якісь паралельні світи. Ні, це в першу чергу робота. Це робота свідомості, це налаштування на цю роботу. І, звісно, після сесії, знову ж таки, коли людина абсолютно вже свідомо перекладає це на папір. А, до речі, цікаво дуже було з військовими, коли після звукової сесії, коли вони малювали дуже гори, ріки, моря, навіть були китайські пагоди в них. І от вони після цього кажуть, от за цією китайською пагодою сидить військовий. Тобто в них є своя абсолютно інша, теж інший вимір, але цей вимір навіть, от цікаво було те, що навіть під час звукової сесії, здавалось би, коли людина знаходиться в зміненому стані свідомості, їхня ж свідомість була завжди у фокусі уваги щодо безпеки. Допомагають ось ці контакти з дітьми, діти військові, ось це спілкування, як воно впливає на стан одних та інших? Дуже цілюще впливає, тому що військові спілкуються з тими дітьми, де в них були військові дії, наприклад, з тих міст, де були військові дії. І коли вони бачать біль цих дітей, і коли вони бачать, що діти
переживають або мають ті самі переживання, що і самі військові, тому що, звісно, це дуже важкі ситуації і дуже важкі, взагалі, ну, сама ситуація дуже складна і травматична, ясна річ. Тоді вони починають комунікувати, тобто утворюються зв'язки. Адже ми знаємо, що війна руйнує. Руйнує не тільки будинки, не тільки наше життя, руйнує зв'язки в нашому житті. Так от, співпраця з військовими дає можливість відновити зв'язки і, знову ж таки, вмотивовувати ще більше військових, тому що вони тоді бачать, ця дитина або ці діти, ми з ними однієї крові. Так? Ось. І для дітей це дуже важливо знати, що є ті, які захищають. Навіть якщо ми зараз тимчасово живемо в іншому місці, навіть якщо ми маємо складнощі з тим, що ми маємо складну адаптацію або складну інтеграцію, так? Або ми зараз маємо, на жаль, різні випадки булінгу в тому числі. Так? І це теж ще одна проблема, рішення якої і направлено в роботі з світами, так? От з цим проєктом «Світи». Бо не всім були готові до того, що буде така велика кількість нових дітей, наприклад, в класі, в школі, нових людей в місті. А велика ще, я стикнулася з тим, що говорили про стрес при переїздах внутрішньопереміщені особи, але ж я чую теж про стрес, які переживають ті, які приймають, і приймаючі громади, і приймаючі школи, і приймаючі класи, наприклад. Ну, звісно, це все одно зміна звичного життя для них також. І не всі були готові до цього, і не всі мають той інструментарій. І тому, коли приїжджає в чуже місто дитина, яка вже травмована різними ситуаціями, дуже важкими, то не завжди є готовність і приймаючої сторони це контейнерувати, так кажуть психологи, так, і щось з цим робити. І часто є різні випадки, як це відбувається в різний спосіб. Проєкт «Світи», він, ви згадали, з'явився на початку повномасштабного вторгнення, але в той момент, я думаю, мало в кого було розуміння, як працювати із цими дітьми, із цими дорослими, тому що не було такого великого досвіду війни в Україні. Була війна з 14-го року, але все ж таки менше людей тоді постраждало, зараз дуже багато. Де ви брали ці методики, коли розробляли план реабілітації, коли планували допомагати? Цікаве питання, дякую. Тому що ми всі опинилися в таких екстра умовах, екстра напружених, і не всі, звісно, ми знали, що робити. Насправді, в роботі в цьому проєкті нам дуже допомогла методика, яку розробив Інститут миру і порозуміння, тому що ми є ще координатором такого українського, регіональним координатором всеукраїнського проєкту «Мирна школа», де, власне, і розроблявся оцей багатокомпонентний травмочутливий підхід до дітей, до запобігання радикалізації в школі, до запобігання такої ескалації конфліктів в школі. Так? Ну, створювалися шкільні служби порозуміння. Це ще було до війни. І, відповідно, базуючись або опираючись на вже оці напрацьовані речі, на напрацьовану методику, ми, звісно, додаємо ще й свою шляхом практики, шляхом того, що ми пробуємо, що потрібно дитині, шляхом опитування, тому що діти проходять постійне опитування, контроль для того, щоб розуміти, що ж зараз актуально
актуально для них, бо те, що було актуально на початку, зараз має абсолютно іншу картину. Тому що якщо на початку до нас приїжджали дітки з окупованого Маріуполя, наприклад, і вони постійно хотіли їсти, або діти, які пережили голод, які прожили багато часу десь в підвалах, там Харків той самий, так, то нашою задачею було не думати про методику, а нашою задачею було, знову ж таки, нагодувати, так, закрити базові потреби і створити оцей безпечний простір, де є доброзичливість, де є розуміння, де дитина може проявити усі свої навички, усі свої таланти, і це буде сприйнято безумовно. Більше, наскільки я знаю, 600 дітей, правильно, так, вже прийшли через вже світи? Більше. Вже більше навіть так. В кількох містах України є філії. І я знаю, що з деякими дітьми ви їздили за кордон, до Німеччини, зокрема. Цікаво, як там підходять ваші колеги до реабілітації діток, ось таких із травмами воєнними. Чи є в них досвід, чи навпаки, ви ділитеся із колегами, розповідаєте, як працювати із такими пацієнтами? Дійсно, ми їздили у Німеччину кілька разів, ми проводили там кемпи для діток з України, які туди по відомим нам причинам потрапили, і які там дуже складно адаптовуються. Складно з тих позицій, що місцеві, знову ж таки, педагоги, психологи, вони поняття не мають, що зробити з цим. Ми дуже дякуємо, насправді, тим містам, мерам міста і тим донорам, які нас підтримують в цьому проєкті, бо діти потребують нашої підтримки, і педагоги, які там знаходяться, потребують роз'яснень, тому що це така в дві сторони робота має бути, бо педагоги теж не знають нашої ментальності, вони не знають наших української системи освіти, вони не знають української системи оцінювання навіть, так, і тому тут виникають постійно такі конфлікти, які не сприяють адаптації дітей за кордоном, наприклад, і те, як вони взаємодіють між собою, навпаки, теж збільшує цю ескалацію, і діти страждають, дуже страждають. Ну, не всі, звісно, але ну, є багато з цим проблем, багато питань, які можна вирішити, мабуть, тільки на рівні іншому, ніж наш. Страждають не лише ж діти. Ви дійсно згадали і про батьків, так, яким теж потрібна допомога, аби вони могли допомогти дітям. Є і для них правильно заняття в світах. Мені цікаво, як з батьками ви ведете роботу. Бо знаю, що дуже часто дорослі не лише не хочуть, щоб їм допомагали, а ще й забороняють, щоб їхнім дітям допомогли. По-різному дуже реагують на ті події, і ми знаємо усі, що стрес, він навпаки провокує якісь дивні, можливо, навіть реакції. Так? І для дорослих, для того, щоб наша робота була ефективнішою, ми запрошуємо в наш клуб батьків цих діток, які до нас приходять, для того, щоб пояснити або теж провести з ними таку профілактичну, можна сказати, роботу, теж створити певний їм простір для того, щоб вони познайомилися, щоб вони прокомунікували, для того, щоб підняли ті питання, які їх цікавлять щодо виховання дітей, щодо того, як виводити з стресових станів дітей, які можуть бути рекомендації вже напрацьовані на цей час із позиції як психологів, так і психіатрів, звісно. І так, ми тримаємо це на пульсі, тому що батькам теж складно. І батькам дуже складно теж в тому, що вони не завжди коректно можуть дати підтримку дитині, а дитина цього потребує. І ми деколи дорослі забігані в наших, правда, таких різних справах, дуже важливих, тому що треба знайти роботу, треба адаптуватись, треба знайти квартиру, де жити, треба багато чого. І, відповідно, не завжди діти мають
ту 100% увагу з боку батьків. Ми ні в якому разі не можемо замінити батьків. І зовсім ми про це не йдеться, ми не можемо це зробити. Але ми можемо працювати із батьками для того, щоб посилити теж ефективність нашої роботи, щоб була підтримка із боку батьків. Часто буває так, що ви ведете терапію з дитиною, але помічаєте, що не допомагає. Бо я знаю, дуже багато залежить від того, що відбувається вдома, що можна дитині давати терапію, її лікувати, допомагати, але все це розбивається, всі ці старання розбиваються після того, як вона приходить додому. А для цього і є ці зустрічі, щоб ми ділилися з батьками тими цінностями, про які ми говоримо в нашому клубі. Для цього і є ці зустрічі з батьками, щоб ми, знаєте, як кажуть, звірили годинники або знайшли оцей спільний знаменник. Тому що, звісно, в кожної сім'ї є свої традиції, в кожної сім'ї є свої цінності, в кожної сім'ї є якісь своє бачення того чи іншого. Дитина – це теж, можна так сказати, пластилін, який буде відповідно до ситуації транслювати відбитки, так? Тобто, от якщо є терапія, наприклад, так, і є відбиток, правда, терапія. Дитина приходить додому, там є теж якийсь відбиток ще чогось. Не завжди воно в плюс, інколи є і в мінус, звісно ж. Ми живемо в реальному житті, і так, є різне, і так, є різні батьки, і так, є різний рівень виховання, так, є різна свідомість, безумовно. Але ж, знаєте, як от кожний відбиток має свою компенсацію, так? І оця компенсація, яку ми надаємо, я надіюсь, що це так, вона дозволяє дитині рухатись далі і розвиватись далі. Дуже багато дітей, до речі, планують, ми допомагаємо їм, от зараз створюється програма щодо профорієнтації, ми знайомимо з бізнесом, ми даємо скіли, які дозволяють дитині розвиватись пізніше вже у дорослому житті, маючи якісь навички. Наприклад, і фінансову грамотність даємо, і даємо можливість визначити себе, до якої професії більше я схиляюсь, даємо можливість проявитись у творчості. Діти знімали кінофільми, і ми робили конкурс між містами, де є філії, це там Черкаси, Хмельницький, Житомир, де ми могли бачити творчість дітей, бачити їх погляд, як вони живуть, як це в них зсередини відбувається. І це теж дає нам інформацію про те, як скоригувати роботу психолога і яким чином ми можемо бути корисними для дітей і для системи в цілому. Зокрема, користі в тому, що ви проводите різні тренінги. Зокрема, хочу поговорити про тренінг з інформаційної безпеки. Це цікаво, нам, як представникам ЗМІ, що ви дітям розповідаєте, як відрізняти, кому вірити. Правильно я трактую зараз це в моєму розумінні? Тренінги ці виглядають саме так, що ми показуємо ось це погано, ось це російський вкид. Чи як? Не зовсім. Все, що ми говоримо буквально, воно не завжди доходить, правда? От якщо ми це так прямо говоримо. А часто краще сказати як інформацію, яка би розвивала критичне мислення, яка би вчила аналізувати ту чи іншу історію і робити власні висновки. Ми даємо інструменти, коли діти навчаються саморефлексувати, і вони навчаються, наприклад, робити заміри, скільки часу, і, наприклад, вони проводять у соцмережах, скільки часу
вони, проводячи суд в мережах, тоді мають вплив зі сторони, так, наприклад, власне, інформаційного поля. Ми даємо можливість дітям розвивати це критичне мислення. Що таке маніпуляції, що таке пропаганда, яким чином ми можемо розрізнити фейкову інформацію від нефейкового. Звісно, ми зараз живемо в умовах гібридної, в тому числі війни, з 14-го року. І відповідно, вся інформаційна оця лавина, можна так сказати, або це інформаційне поле, перенасичене різною інформацією, впливає на психіку дитини. І дитина не завжди може зорієнтуватись. І ми ще недавно бачили хвилю суїцидів. Відповідно, до цього ми мусимо думати про збереження наших дітей, про збереження психіки наших дітей, про збереження сім'ї в цілому, для того, щоб ця цілісність української нації збереглася як така. Зараз інститут сім'ї трішки, звісно, він трансформується, але ж все ж таки є основи, які працювали століттями, і вони працюють і будуть працювати ще і далі. Тому ми опираємось на той досвід, який вже існує. І особливо нічого нового там не привносимо. Але так, даємо інформацію, звісно, про те, як розрізнити фейк від нефейка, від правдивої інформації, як розрізнити пропаганду, як розрізнити, наприклад, що таке боти, що таке хейт, так, і так далі. Ну, тобто, оці речі ми даємо. Я, до речі, скажу вам, що теж провожу подібні тренінги з дорослими. Так от, хочу сказати, що діти більш медіаграмотні, аніж дорослі зараз. І це теж дуже втішає. Це треба підтримувати і просто їм допомагати розвивати критичне мислення. Це важливо. А чому так? Тому що вони більше проводять часу в інтернеті, тому навчилися розрізняти, де фейк, де ні? Тому що діти завжди мудріші за дорослих. І це правильно. І так повинно бути. Тому що діти – це ті, які йдуть попереду. Інколи ми вчимося у дітей, і це окей, тому що їх вже дійсно розум, їх свідомість, вона пластична, відповідно, вона більш готова до поглинання інформації і споживання цієї інформації. Тільки тут треба поставити правильні фільтри, або ті фільтри, які не дозволять цю інформацію поглинути дитину. Так? Тому що часто може бути і таке, коли дитина попадає під певний вплив. І тому це класно, коли наші діти мудріші і розумніші. Це, на мою думку, прям супер. Робота з дітьми почалася майже від початку повномасштабного вторгнення. Як ви вирішили, що будете от зараз займатися саме цим? Війна для вас повномасштабна як почалася? Чому ви не вирішили виїжджати? Ви ж як спеціаліст можете онлайн працювати десь з Німеччини, з Іспанії, будь-де знаходитись, але ви вирішили залишитися і займатися саме цим. Чому? Не було навіть таких думок, тому що я українка, і це моя земля. І я наполягаю на тому, щоб тут жити, і тут працювати, і максимально бути корисною. І не було думок про те, що це можна все залишити. І в мене є сім'я, в мене є діти, і я бачу в цьому майбутнє. А як, коли почалась війна, ми зустрілися з Артемом Мазуром. Він є засновником фонду Kids of Ukraine. Це фонд, який, власне, і дав той імпульс проєкту «Світи». І ми були теж розгублені, як і усі ми, від того, що відбувається. І коли ми побачили те, що багато дітей потребують уваги, ми вирішили створити цей проєкт. І він просто народився від потреби суспільства або соціуму, від того, що ми аналізували те, що потрібно. І, звісно, ми теж даємо опитувальник і батькам для того, щоб визначати, що зараз потребують батьки, що зараз потребують діти, і вже орієнтуємось на це.
Ви займаєтесь не лише дітьми, а працюєте не лише з ними. Хочу поговорити про проект для військових. Superhumans. Так, ми є у співпраці, власне, з проектом «Світи». Це проект, який займається теж реабілітацією військових, протезуванням, зокрема. І ми возимо туди групи дітей для того, щоб діти навчались розуміти, що таке протез, як це, навчались, знали, як комунікувати з військовими, знали. І причому їдуть не тільки діти, ми запрошуємо і їх батьків. Батьки теж з радістю їдуть туди, смаколиками, з задоволенням, так, і з подякою великою. І вони дякують теж і нам за те, що ми даємо таку можливість коректно спілкуватися з військовими, які, наприклад, втратили кінцівки, яким чином проявити повагу. Дехто відвертає, правда, голову, там очі або опускає, або там дитині навіть там очі, я бачила, якось закривають. Відповідно, така співпраця і такі поїздки, вони дають можливість розвитку цієї безбар'єрності в сприйнятті, в тому числі того, тому що в наших реаліях зараз ми будемо мати тільки все більше і більше такі випадки. І діти міряють протези, пробують, як це от на протезі, як воно. Так, от буквально, знаєте, як кажуть, якщо ти хочеш взнати людину, походи в її меж, в її туфлях або в її взутті. Відповідно, от вони беруть буквально це взуття, так, і пробують, і розуміють, як це складно, як це важко, розуміють на свої буквально, от на своєму досвіді. Не треба нічого тоді розповідати. Це просто треба спробувати. І це ж нормально для їхньої психіки. Правильно? Звісно. Просто подивитися, що це, як воно робиться і так далі. Це я до того, що ви згадали про людей, які іноді закривають очі дітям, коли бачать військового на протезі. Що гірше? Підійти, взяти протез, поспілкуватися, чи ось так просто відвернути дитину? Для дитини, для її психіки. Це зараз для глядачів, які так роблять, можливо. Дуже важливо знати, що ми живемо у цілісному суспільстві. Ми живемо і пливемо в одному човні. І так, в цьому човні є різні люди, і люди, які потерпіли від військових дій. І це ті самі люди. Нічого не змінилось. Для дитячої психіки це окей, це нормально, тому що дитина сприймає безумовно, вона сприймає буквально. Є так, як є. І так, воно є, але ж людина тоді залишається. Дуже важливо, щоб батьки показували, що так, ми можемо мати якісь вади щодо кінцівок, наприклад, чи щось такого, але ми бачимо людину в першу чергу, і ми бачимо цей зв'язок, і ми взаємодіємо, і ми дивимося в очі, і ми можемо таким чином відновлюватись, допомагати і собі, і іншому. І в цьому теж великий дуже плюс, тому що тільки в єдності, тільки от в цій спільній взаємодії ми зможемо зробити процес зцілення швидше. Тому такі поїздки і така взаємодія з військовими, вона просто необхідна дітям. Тому що треба розуміти, що це те, що буде далі в нашому суспільстві, буде присутнім. І може бути дуже прості речі. Якщо ви бачите військового, який не може ходити сам, так, і він десь там заблукав, просто підійдіть, запитайте, вам допомогти, або якщо ви бачите військового, який не має кінцівок, наприклад, або ви можете просто підійти і можна нічого не говорити, а прикласти руку до серця і подивитись в очі з подякою. Можна зробити таке серденько, можна зробити будь-який жест, який зігріє іншу людину, і цей світ стане світлішим. Наш проєкт «Світи» нагадується про те, що ми хочемо запалювати світлячки, і щоб світла було більше, і щоб тепла було більше, і сердечності було більше, і щоб було більше розуміння, що відбувається. І ми в жодному разі не хочемо виходити за межі реальності. Ми кажемо, так, є, як є, і воно окей, і воно так, як воно є.
Не потрібно дітей виривати з цієї реальності, висмикувати. Є, до речі, цікавий факт дослідження про те, що якщо малюка з пісочниці мама забирала тоді, коли там інший малюк сипав на голову пісочок, то пізніше того, кого забирали, виростав абсолютно не життєздатним. А бо наша... це уникання проблем, а не вирішення. Абсолютно. Наша задача навчити. Навчити взаємодіяти, навчити вирішувати, навчити шукати ті цінності або ті потреби, які зараз виникають. І це можливо тільки через саморефлексію. І це можливо робити з підлітками і необхідно. То, можливо, це потрібно ввести, наприклад, як обов'язковий урок у школі. Можливо, це психологія або соціалізація, не знаю, як його назвати. І там будуть зустрічі із пораненими нашими бійцями. Тому що змінюється соціум, неможливо просто цього не помічати і відвертатися. Абсолютно вірно. І було б добре, якби це було запроваджено на рівні нової української школи, до прикладу, і або на рівні громад, де буде це в якомусь такому режимі постійного відвідування або постійної взаємодії. Бо ще раз повторю, на нашому прикладі, на прикладі проєкту «Світи», ми побачили прям супер результат, супер ефективну роботу від того, коли і діти, і військові були в одному, в одній площині, в одному просторі і обмінювалися інформацією, і вони самостілювались таким чином. Тому що ніхто ніколи не зрозуміє, ніякий психолог не зможе зрозуміти те, що пережила інша людина, наприклад, під час військових дій. Але це можуть зрозуміти діти, які бачили ці військові дії на свої очі, або які пережили якісь дуже важкі ситуації, важкі історії. Тому, звісно, що в цьому є великий сенс, і це необхідно запроваджувати в навчальний процес, безумовно. Але це може бути досить важко. Просто я зараз подумав, це ж потрібна повна перекваліфікація шкільних психологів дитячих, які займаються з дітками. Ну, майже в кожній школі він є, має бути принаймні. А їм потрібно якось пройти якийсь тренінг, курс, щоб осучаснити свої знання. Ну, можливо, і взагалі є програми, які постійно роблять апгрейд так знань психолога, і, звісно, сертифікацію кожен психолог проходить щороку, а то й кілька разів на рік. Тут питання, мабуть, в іншому. Тут питання більше в бажанні і, власне, в емпатії, і в оцій по-іншому людяності. Та звичайна людяність або звичайне виховання, коли ми даємо дитині не від психолога в школі розуміння, що це людина, так, вона втратила ногу, але вона захищала нашу країну. А від розуміння це може бути, може сказати мама з татом, наприклад. Так, це може сказати товариство, в якому дитина знаходиться, та, або родина. Тому що не завжди психолог може замінити, ще раз, не може він замінити виховання, процес виховання батьківського не може. Він може тільки щось скоригувати. Дати інструменти якісь допомогти. Щось скоригувати, так. Але в своїй базі так це неможливо. Тому, знаєте, військові це, як і діти, це зараз вразлива, ну, поранені, я маю на увазі, військові, це досить вразлива така зараз група соціальна, так, яка, звісно, потребує зі сторони суспільства додаткової уваги і, дійсно, розуміння, що відбувається. Але для цього не треба вчитися і отримувати сертифікат, просто бути людьми. Просто бути, мати звичайні людські цінності, які це нам... Іноді. Так іноді важче, ніж отримати якусь освіту. Ще один ваш проект «Мирна школа». Він про що? Це також допомога дітям? Так, це, власне, про те, про запобігання радикалізації і ескалації конфліктів у школі. Це про те, що зараз дуже багато
у школах ВПО, так, діток, які приїхали з інших міст. І це про те, щоб допомогти створити в школі доброзичливий простір до дитини, в принципі, не тільки для ВПО, не тільки для внутрішньопереміщених, а для того, щоб діти теж розуміли і знали, як вирішувати конфлікти. Цей проект дає інструменти для дітей і для педагогів, і для батьків, бажаючих, звісно, про те, яким чином ми можемо підійти до конфлікту. Не втікати, як з пісочниці, так? А, власне, цей конфлікт коректно провести так, щоб можна було задовільнити, наприклад, і виявити, і задовільнити потреби, із-за яких цей конфлікт трапився. Ну, кожен конфлікт, звісно, можна вирішити таким чином. Але інструментарій є. Ну, в дорослому такому житті це називається медіація. Так. Тобто ми вчимось базовим навичкам медіації, і цю програму розробив Інститут миру і порозуміння, з яким ми дуже тісно співпрацюємо в проєкті «Світи». Якось із проєктом ще одним, а це перекликається ваш проєкт «Єднання заради дія». «Єднання заради дія». Так. Це проєкт, який покликаний адаптувати внутрішньопереміщених осіб у громади, у приймаючі громади. Звісно, це теж про профілактику оцієї поляризації суспільства. Так? Це про те, що усі ми, люди, незалежно від того, хто де жив, ми маємо вміти і знати, як, за якими правилами ми взаємодіємо, як вирішувати конфлікти. Ну, по суті, це те саме, але вже з дорослими людьми. Так, з дорослими. Кілька проєктів я вже перерахував. Основний, «Світи». Є у вас ще один проєкт. Ви співзасновниця благодійного фонду. Що це за фонд? Він також допомагає дітям чи дорослим, військовим? Зараз він допомагає і дітям теж, але він був заснований ще у 2014 році і займався реабілітацією військових. Зараз, окрім цього, ми займаємось теж підтримкою дітей в тимчасово окупованих і з деокупованих територій, і прифронтових територій. І благодійний фонд «Добрий брат», він насправді, його місією є покращення життя і військових, і дітей військових, і просто дітей з прифронтових зон. Дуже тісно ми співпрацюємо із проєктом «Світи», із Kids of Ukraine, тому це така теж спільна наша праця в цьому. Угу. Тобто це гуманітарка, так, гуманітарна допомога. Ви щось возите, щось допомагаєте? Так, це щотижневі поставки із Польщі, тому що одними із засновників цього фонду є польська сторона, це поляки, і відповідно вони допомагають нам гуманітарними поставками. Це і продукти харчування, це і хімія, це, ну, різні речі, які перевозяться потім у прифронтові зони, деокуповані, і допомагають вижити там дітям в тому числі. Про «Світи». Як потрапити? Зараз подивилися батьки, діти, яким потрібна допомога, вони хочуть прийти в цей проєкт. Я знаю, що він скоро відкриється ще в кількох містах. Тож як подзвонити, потрапити, написати? Та дуже просто. Ви можете загуглити, діти вам покажуть. Kids of Ukraine можна загуглити, є сайт цього благодійного фонду, або можна просто «Світи Львів», «Світи Хмельницький», «Світи Черкаси», «Світи Житомир» в Інстаграмі. Ну, насправді, є телефони теж, і це можна без проблем зробити бажаючим. Та. Як думаєте? Я розумію, що це таке питання риторичне, можливо, навіть. Як довго ще буде працювати «Світи»? Чи буде момент, коли не потрібна буде ваша допомога діткам? Ми були б тільки дуже раді, якби так трапилось, але ми розуміємо, що
має бути національна якась ідея щодо згуртування підлітків і щодо згуртування взагалі дітей і формування в них, власне, оцих національних ідей. Тому що ріст цих ідей, він починається, як і все, з маленького, правда, і оце з дітей воно. Я вважаю, що це можна зробити тільки через наше молоде підростаюче покоління. Наскільки він буде потрібний, цей проєкт, покаже час, бо є в нас зовсім неочікувані можуть бути обставини, які або сприятимуть розвитку, або, можливо, дай Бог, щоб ми не були вже актуальні, потрібні. Нехай усі діти України будуть здоровими, психічно стійкими, знали, як щоб вони знали, як відновлюватись, як, власне, вибудовувати оцей внутрішній стержень для того, щоб можна було бути дійсно українцями, новими українцями, тими, яких ніхто не зможе збити, ніякі медіа, вибачте, ніяка пропаганда, і вони чітко зразу би розбирались. Ага, якщо я зараз щось відчуваю, значить, я знаю, що робити. Або якщо в мене є конфлікт, то я знаю, як з ним бути. Або до кого прийти? До такого ж підлітка, наприклад, чи в ту саму школу, де от створюються шкільні служби порозуміння. Тобто, дай Бог, щоб в нас не було внутрішньо переміщених осіб. І я щиро бажаю, щоб усі діти повернулись додому. І якщо не в свої домівки, то щоб вони мали це відчуття дому. І цей дім називався Україна. Ми дякуємо вам. Це неймовірно складна робота допомагати іншим. Дякуємо, що ви її робите. І дякуємо, що прийшли сьогодні до нас. Так, дякую.